Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 серпня орієнтовно склали. Особового складу – 41 650 осіб ліквідовано, танків – 1792 одиниці, бойових броньованих машин – 4032, артилерійських систем – 950 одиниць, РСЗВ – 260, засоби ППО – 123, літаків – 223, гелікоптерів – 191, автомобільної техніки та автоцистерн – 2964, кораблі-катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 742, крилаті ракети – 182, спеціальна техніка – 83. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Разом переможемо!